Результат титанічної праці. Майже 200 учнів Луцької громади закінчили школу із відзнакою. Нагороджували цьогорічних медалістів на театральному майдані міста. На урочистостях була і наша Катерина Возняк. У лучанки Анни сьогодні особливий день. Дівчина ступає на шлях дорослого життя. І перший крок – це випуск зі школи. 11 років шкільного життя промайнули непомітно та разом із тим незабутньо. І старання дівчини вже не минули непомітно. Адже сьогодні вона отримала свою золоту медаль. Для мене це особливий день, до якого йшла по факту 11 років. Ну, отримання золотих медалей – це для мене реально великий такий, як би то сказати, досвід. Це, ну, я вважаю, титанічна праця. З одного боку, я відчуваю полегшення того, що це те, до чого я йшла 11 років. А з іншого боку, якось так сумно, тому що, ну, ти розумієш, що це все закінчується, починається нова дорога, новий шлях, нове життя, нові люди. І це, ну, не дуже, так би мовити, весело. Ну, але як уже є. Кожен момент так, якийсь по-особливому, кожне проведення часу разом з однокласниками, воно було по-особливому незабутнє. Випускники зізнаються, здобуття золотої медалі означає те, що в житті можна добитись усього, чого прагнеш. Варто лиш захотіти. Це, перш за все, підсумок всього того, що ми робили за 11 років і скільки зусиль було прикладено, щоб отримати оцю маленьку таку нагороду, і це дуже приємно. Це показник того, що не дарма все-таки прикладувалися зусилля і в цілому, якщо хтось захоче, то він зможе цього добитися без любих труднощів. Далі, слідом за випуском зі школи, на хлопців та дівчат очікує наступний крок – вступ до омріяного вищого навчального закладу. І там вже здобувати фах та реалізовуватись. Олександр каже, буде вступати на спеціальність економіка. Тому що в плані фінансування і економіки мене цікавить ця тема, але в мене ще така проблема, що я не знаю, ким я себе бачу через 5 років, і можливо це буде не економіка, а зовсім другий напрямок – це кібербезпека, тому що зараз я більше над цим, скажімо так, розвиваюся, і воно йде вперед цими кілометровими кроками, і потрібне, рахую, що кібернетику та кібербезпеку, точніше, також розглядати того, тому що це теж дуже важливо. І у цей день кожна випускниця та випускник прагнули виглядати по-особливому святково. Зізнаються, сукні та костюми обирали довго і заздалегідь, аби кожна деталь була ідеальною. Усього цьогоріч у Луцькій територіальній громаді закінчують школу понад 1500 учнів. І серед них 194 випускники отримали медалі. 41 – срібну, а усі решта – золоті. Начальниця управління Зіновія Лещенко каже, для громади це чудовий показник, який доводить, що спільними зусиллями педагогів, учнів, а також батьків освітній процес процвітає. Вважаю, що це є віддзеркалення усього, спільної праці педагогів, вихованців, ну і зрештою батьків. Особливо в ці роки останні два, коли діти, власне, навчалися в 10-11 класі, дуже великі зміни внесла пандемія, і батьки справді стали активними учасниками освітнього процесу, за що я кажу велике спасибі їм найперше, адже вони сьогодні, як ніхто інший, вболівають, переживають, і в мене самої сльози на очах. Нагороджував юних медалістів Луцький міський голова Ігор Поліщук. Мер зазначив, такі події є дуже знаковими для міста, адже саме нинішня молодь і розвиватиме далі не лише Луцьк, а й усю країну в цілому. Пишаються ваші навчальні заклади. Пишаємося і ми, тому що радіємо вашим успіхам. Тому що сьогодні ті успіхи, які ви маєте, ваші знання – це є ще одне підтвердження успішності системи освіти, яка працює в нашому місті. Сьогодні ми радіємо, тому що саме ви є одним із тих, хто в недалекому майбутньому буде працювати і розвивати наше місто, Волинську область і Україну. Вручення медалей відбулось на театральному майдані Луцька. І зазначимо, на цій локації таке свято вперше. Також цього дня нагороджують не лише учнів із шкіл міста, а й випускників прилеглих населених пунктів, котрі входять до Луцької територіальної громади. Обіцяють, що свято такого масштабу стане традиційним. Катерина Возняк, Дмитро Кудик. Для новин на час.